повністю білі, це білий великан. І сірі, це теж сірий великан. Про своє гірниче життя на Донбасі Вадим воліє не згадувати. Професія шахтаря, хоч і добре оплачувана, але занадто ризикована. Особливо ж, коли за вугільні копальні розпочалася війна не на життя, а на смерть. Як почалась війна, відрізали високу лінію, і шахта робила в аварійному стані. Потім високу лінію підключили, і шахта вже була загазірована, почали вуголь добувати, і зірвався газ метан. Теперішнє життя хлопця мирне та спокійне, зовсім не схоже на минуле. Мати Вадима каже, сина ще довго переслідували спогади про загибель гірників. Оговтавшись, 28-річний чоловік зрозумів, треба починати все спочатку. Тільки як це зробити, не знав. Тому звернувся в районний центр зайнятості, де йому допомогли визначитися з майбутнім. Десь давали на штовхування, наводили приклади, показували папочку. У нас є папочка «Успішні підприємці», які за допомогою нашої служби зайнятості Чемеровецького районного центру започаткували власну справу, успішно займаються, мають найману робочу силу. Проводимо семінари, на які також запрошуємо успішних підприємців, які започаткували власну справу за допомогою служби зайнятості. Тобто і люди, дивлячись на це, на прикладі інших підприємців, доходять вже до такого висновку. Вирощувати кролів особливих порід Вадим вирішив сам, бо мріяв про це ще з малку. Зараз у його господарстві близько 60 вуханів, і доглядати за ними хлопець любить. Якщо б де все хорошо, ліж би кролики не боліли, то я думаю, воно б де все хорошо. Кролики не тільки хутро, а й дієтичне м'ясо. Цю фразу наших гумористів ми згадуємо, аби підняти настрій. Але насправді так воно і є. Коли за тваринами правильно доглядати, господарі мають прибуток і від продажу м'яса, і від вичинки шкірок. Теперішній підприємець вважає, з вибором власної справи не помилився. І вже міркує про розширення бізнесу. Чи дійсно можна говорити про прибутковість такого от виду діяльності? Ну, я як почав, ну, я думаю, що так. Да. Прибуток – це, можна сказати, дієтичне м'ясо. Світлана Поробок, Володимир Паламар з Чемеровецького району для інформаційного випуску.